сьогодні у випуску. Оберуть предстоятеля та відправлять по Томос. 15 грудня у Києві пройде об'єднавчий собор. Провести собор, обрати предстоятеля, який поїде до Константинополя, Стамбула і отримає Томос. Двоє травмованих. У Кривому Розі з'явилися перші жертви ожеледиці. Вийшов з машини, підскользнувся, ну і впав, і поламав ногу. Фарба, розетки та меблі. Благодійна організація просить містян допомогти у створенні прихистку для безхатченків. Якщо ми ще можемо кудись зайти погрітись та випити гарячого чаю, то у безхатченків такої можливості немає. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Мої вітання. Про головні події дня готові розказати кореспонденти першого міського. У студії працює Наталя Болинська. Об'єднавчий собор пройде 15 грудня. На ньому повинні обрати предстоятеля та оголосити про створення єдиної автокефальної помісної православної церкви. Про це повідомив Петро Порошенко під час виступу на форумі місцевого самоврядування. Собор проведуть у Києві у Софійському соборі. Президент відзначив, що Вселенський патріарх Варфоломій відправив відповідні листи із запрошенням взяти участь у соборі ієрархам УПЦ Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви та ієрархам УПЦ Московського патріархату. Патріарх Вселенський Варфоломій зробив все, що міг, наголошую, попри погрози, попри недружні дії з боку Росії. А тепер колосальна відповідальність лягає на ієрархів українських церков. Для того, щоб в мирі, злагоді, в дусі християнської любові, в дусі патріотизму провести собор, обрати предстоятеля, який поїде до Константинополя, Стамбула і отримає Томос. Нагадаю, у квітні президент Порошенко на прохання ієрархів Православної церкви звернувся до Вселенського патріархату про надання автокефалії для українського православ'я. Пізніше Вселенський патріарх Варфоломій заявив, що український народ має право на незалежну церкву, як і всі балканські країни. 11 жовтня Священний Синод ухвалив рішення про надання українській церкві автокефалії. Текст Томосу про це утвердили 29 листопада на соборі у Константинополі. Грошова підтримка для сімей з особливими дітьми. З нового року в Україні впровадять новий вид соціальної допомоги. Він стосується осіб, котрі доглядають за дітьми з тяжкими захворюваннями, але ще не мають групи інвалідності. Їм з 1 січня 2019 року виплачуватиметься соціальна допомога. Розмір коштів у Кабміні поки що не повідомляють. У свою чергу, міністр соціальної політики Андрій Рева зауважив, що також у наступному році майже на 10% зросте прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. В наступному році прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, підвищується на 9,4% і становитиме з грудня наступного року 1638 гривень на місяць. Відповідно, зростатимуть розміри державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Одна аварія щодня. Як свідчить статистика, протягом останніх 2 тижнів кожного дня у нашому місті стається принаймні одна ДТП. Причина банальна – ожеледиця та перший сніг. Що треба робити водіям, аби убезпечити і себе, і пішоходів, дізнавався Михайло Гаркавий. Дивіться, як слизько, навіть на своїх двох. Зупинитися доволі таки складно. А уявіть, як гальмувати автівкою, щоб це було безпечно для оточуючих і водіїв, і щоб не спричинити аварію. В першу чергу, аби рух на дорозі був безпечним, водії рекомендують обов'язково перезувати свої автівки, щойно настають перші морози та починає утворитися ожеледиця. Я як водій вважаю, щоб ізбіжати пришестя на дорозі скорської, потрібно вовремя замінити резину з літньої на зимню, на хорошу зимню резину, соблюдати дистанцію між машинами і соблюдати правила дорожнього движення, різко не тормозити.
плавненько. Більшість аварій відбувається через типові помилки під час керування автомобілем. Михайло, водій 40-річним стажем, об'їхав весь колишній СРСР та майже пів Європи. Він рекомендує обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху та повністю концентрувати увагу на дорозі. Щоб біжати ДТП, я так думаю, треба соблюдати саме такі перші правила. Це не перевищати скорость, саме основне, соблюдати дистанцію. Естественно, при торможении, когда возникает такая необходимость, желательно тормозить не педалью тормоза, а тормозить коробкой передач. Віталій – професійний водій-каскадер, гонщик, який не перший рік виконує різноманітні трюки і знає всі нюанси екстремального керування. Він у складні погодні умови рекомендує водіям тримати дистанцію та підбирати оптимальну швидкість на дорозі. Хотелось бы сказать сегодня водителям порекомендовать, что нужно выдерживать безопасную дистанцию, подбирать безопасную скорость и, конечно же, находить возможность себя тренировать в таких сложных дорожных условиях, чтобы экстремальная ситуация не перерастала в аварийную. Пока есть для этого времени, можно что? Найти инструктора хорошего, специалиста, найти площадку безопасную и выполнять элементы экстремального вождения. Наразі сніговий покрив у Кривому Розі поступово тане. Проте водіям радять бути максимально пильними постійно. Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, Микола Нечепуренко, Перший міський. Пішов на роботу, а потрапив до лікарні. Після першого снігу та морозів на дорогах міста сніжно та слизько. Тротуари та дороги підготовлені частково. Але посипати повинні не тільки комунальники, але й власники магазинів та інших підприємств, на території котрих знаходяться пішохідні зони та проїжджа частина. І вже є перші жертви ускладнених погодних умов. Що робити, коли травмувався на вулиці, і хто має нести за це відповідальність, дізнавався Артем Нолан. Якщо падіння уникнути не вдалося і людина не може піднятися самостійно, то не треба робити зайвих рухів, бо травмування може бути серйозним і можна нашкодити собі. Краще попросити про допомогу когось з перехожих, аби негайно звернутися до лікарні. Як зробив один з нинішніх пацієнтів травматології. Случилось це около 7 утра. Приїхав на роботу в центральний городський район. Вийшов з машини, поскользнувся, ну і впав, і поламав ногу. Ну, теперь не знаю, сколько я буду лежать в больнице и кто понесет за это ответственность. Ось такий подарунок отримав перед Новим роком, жартує чоловік. Більшість травмувань, як запевняє завідуючий відділенням травматології тисячки, виникає через необачність самих перехожих. Чи то поспішають у справах, чи то просто не дивляться під ноги. Тому лікар закликає кожного насамперед до особистої пильності. Якщо людина підслизнулась на ожеледиці, якщо почула після цього дуже різкий біль, то це може бути ознаки перелому. Якщо людина не може йти самостійно, в таких випадках потрібно визвати швидку допомогу. Найчастіше від ожеледиці страждають такі частини тіла, як ноги та руки, запевняє лікар. Проте хто повинен за це відповідати? Та що робити людині, яка врешті-решт потрапила в таку халепу? Перше, що треба зробити, це зафіксувати сам факт произошедшего путем вызова, например, скорой помощи. Нужно выяснить, кому принадлежит эта территория. Если территория, на которой была получена травма, принадлежит частной либо коммерческой организации, либо это магазин, либо какой-то торговый комплекс, то ответственность несут собственники. Юристи кажуть, немає значення, яка форма власності тримає на балансі територію. Адже відповідальність на них однакова. Потрібно фіксувати подію, збирати усі чеки та довідки про лікування та йти до районного суду і подавати заяву. До того ж, у таких справах відсутній судовий збір. Артем Нолан, Роман Кравченко, Перший міський. Затопило підвали будинку. На вулиці Симбірцева вже протягом тижня місцеві мешканці борються з комунальними службами через велике наводнення. Розповідають, тиску води немає, тому опалення не потрапляє до приміщень. Комунальники скидають провину у затопленні підвалу один на одного. Люди у розпачі, не знають, що робити. Останньою надією стала наша знімальна група. Деталі у сюжеті Михайла Гаркавого. За словами мешканців, майже тиждень тому почалися проблеми з водою та опаленням у будинку. Підвали затоплені, вода сягає до лічильників. Через це з'явилися перебої у подачі тепла до квартир. Пошкоджену трубу ремонтувати не поспішають. Комунальники кажуть, вільних людей немає, усі зайняті. Це відбувається вже неділю. Сьогодні неділя.
У нас почалося з того, що ми побачили, значить, що у нас в наших квартирах впало давлення води. Ми першим ділом до нашої управляючої компанії «Центробуд» звернулися за допомогою, що у нас іменно ось четвертий під'їзд не стало води. Сказали, хорошо, розберемося. Через кілька днів вони прийшли в підвал, подивилися, значить, і сказали, що все нормально, нічого немає. Мешканці будинку показали нам, що відбувається у підвалах. Ситуація не змінюється і досі. Дуже волого і мокро. Настільки, що камера нашої знімальної групи одразу запітніла. Рідину хоча й відкачують, але все одно залишається вода та сліди від затоплення. Видно, от, по кирпичам, видиш? Ну от, скажімо так, до 40 сантиметрів. Мешканці будинку кажуть, в усьому винна обслуговуюча компанія, яка просто не хоче працювати. Телефону відповідають не завжди, а при особистому візиті кажуть, що взагалі вперше чують про проблеми у будинку. Наша компанія «Центробуд» обманним путем, диспетчер сидить, я не пойму, що вона там і сидить. Починає виступати, все, до побачення, я їй вопрос задаю, скажіть, будь ласка, причину, чому у нас немає давлення води. Там перекрила горводоканал, горводоканал нічого не перекривав, а вони, оказується, вже три дні знали, що в нас в підвалі вода, і нам обманували, нічого, вже в суботу Наталя Івановна утром узнала, що їй сказали, так у вас в підвалі во второму вода. Звертаємося до підприємства, аби дізнатися, чому комунальники не ремонтують порив труби. Проте диспетчер гарячої лінії в усьому звинувачує теплоцентраль та Кривбасводоканал. Це порвало теплоцентралі, це порвало горводоканала, це не по нашій вині. Щоб з'ясувати, хто ж винний і коли все буде відремонтовано, звертаємося до теплоцентралі. На підприємстві кажуть, ремонтна бригада не виявила пошкоджень їхнього трубопроводу. Тому причини пориву потрібно шукати в іншому місці. До АТ «Криворізька теплоцентраль» надійшла інформація, що у підвальному приміщенні будинку номер 3 по вулиці Симбірцева відбувається підтоплення. В свою чергу працівники товариства провели обстеження, під час якого вони виявили, що підтоплення відбувається в результаті пошкодження пожежного гідранту. У Кривбасводоканалі не змогли чітко відповісти, чи є пошкодження їхніх комунікацій. Кажуть, їхньої провини в затопленні підвалу немає. Звідки береться вода, також пояснити не можуть. Роботи там я не знаю, завершені ли вони зараз, там велись, там все повинні були устранити. Воду откачивали, то, что по линии водоканала, водоканал все в своих силах все сделал. Есть вероятность того, что там отчасти есть утечка теплосети или теплоцентрали, то есть кто там поставщик. Вот. Но со стороны водоканала все работы проводились. В первой половине дня там бригада была точно. Поки комунальники намагаються з'ясувати, кому ж все-таки належить пошкоджена труба, до будинку вже збирається виїхати інспекція з благоустрою міської ради, аби нарешті вирішити проблему мешканців будинку. Михайло Гаркавий, Олег Нікітін, Микита Бондаренко, Перший міський. Майже 2,5 тисячі людей за тиждень. Саме таку кількість хворих на кір в Україні повідомляють на сторінці МОЗ у соцмережі. Захворюваність останніми днями продовжує зростати. У порівнянні з минулим тижнем вона збільшилася на понад 10%. Більшість хворих – це діти. Найчастіше хворіють на кір у тих областях, де рівень охоплення плановою вакцинацією найменший. У міністерстві запевняють, щеплення – єдиний надійний спосіб захисту від кору, навіть якщо у регіоні зафіксовано спалах захворюваності. Якісними вакцинами Україна забезпечена вдосталь. На початок грудня в наявності більш ніж 500 тисяч доз вакцин проти кору, паротиту та краснухи. Ризик захворіти збільшується через спільне перебування дітей у школах та дитячих садках. Тому закликаємо батьків обов'язково вакцинувати дітей, дотримуючись термінів календаря щеплень, і якомога скоріше надолужити щеплення, якщо пропустили планову вакцинацію. Зробити це можуть безоплатно усі діти до 18 років, а також дорослі з груп ризику – військові, учасники ООС, студенти, освітяни і медики. Фарба, розетки та меблі. Криворізька благодійна організація просить містян допомоги у створенні прихистку для безхатченків. Приміщення вони вже знайшли, його виділила Покровська райрада, а ось з ремонтом справи куди складніші. Самостійно відремонтувати вони можуть, але дефіцит будівельних матеріалів, меблів та техніки – проблема номер один. Більше розкаже Олена Трунова. Зима, на вулиці холодно.
Якщо ми ще можемо кудись зайти погрітись та випити гарячого чаю, то у безхатченків такої можливості немає. І залишається лише надія на небайдужих людей. Поки ця хатинка непримітна та в аварійному стані, проте з неї можна зробити справжній прихисток для тих, хто цього потребує. Нині відремонтувати її заважає лише одне – брак коштів. Здесь мы планируем поставить столы, здесь непосредственно люди будут обедать. С той стороны у нас будет раздача этой пищи. То есть это все происходит бесплатно. Цю будівлю випросила в райраді Наталя. Жінка майже рік опікується безхатніми, годує разом з іншими волонтерами їх на вулиці. Проте мріє створити для них справжню їдальню. Я хочу попросити просто о помощи людей, щоб відремонтувати це здання, тому як покровителя у нас нету. Ми всі, хто знаходиться в організації, нас 5 чоловік всього лиш. Ми працюємо на підприємствах нашого міста. А в свободне время віддаємо благотворительності. Але аби її створити, потрібна непідйомна сума коштів. Тому просять у людей хоча б будівельний матеріал. Хтось вже допоміг розетками, фарбою, проте цього замало. Жінка стверджує, є документи, які підтверджують, вона волонтер. Покажіть документи, які ви маєте. Це у нас статут нашої організації. У будь-якого фонду офіційно зареєстрировано, має бути статут. А это договор. Договор о том, что я являюсь волонтером этой организации, а также я замдиректором являюсь. Її, як і інших представників благодійної організації, вже добре знають на 44-му кварталі. Адже там щосуботи вони годують усіх бажаючих. Дуже багато людей, які не можуть себе, як говориться, прокормити, обезпечити, приходять. Супи, борщі, каші, чай, компоти, делают, тут хліб дають. Серед них і Максим. Він пояснює, нині не працює через стан здоров'я. А безкоштовна їжа – це дійсно порятунок. Ну, я зараз, во-первых, без роботи, тяжело со зрением устроиться. І, во-вторых, не завжди виходить, додому приходиш вже поздно. І, а тут безплатно гарячі, вкусні обіди. А якщо їсти не на вулиці, а в теплому приміщенні, це взагалі для безхатніх справжнє свято. І ситі, і зігріті. Ходимо ми їсти того, що ми привикли, нам хорошо, то, що, да, і нам дуже приємно покушати на свіжому воздусі. Ну, якщо буде в приміщенні в теплому, то ще буде краще. Зі світу по нитці недаремно так кажуть, бо дійсно навіть якісь старі меблі або непотрібні будівельні матеріали реально допоможуть створити прихисток для тих, хто цього потребує. Олена Трунова, Роман Кравченко, Перший міський. Намагались пограбувати серед білого дня. 5 грудня на вулиці Лісового жінка зайшла до меблевого магазину та намагалася вкрасти товар. Містянка разом з приведеними нею людьми почала виносити з крамниці меблі. Свої дії вона пояснювала тим, що частина товару належить їй за документами. Власниця магазину викликала правоохоронців. Вона запевнила, що такий випадок вже траплявся і у іншому її магазині. Поліцейські встановили, що папери, які надала жінка, не мають юридичної сили. Договір без печатки, нотаріально не завірений та заповнений в однобічному порядку. Після цього меблі повернули назад до крамниці. Наразі правоохоронці з'ясовують усі деталі інциденту. Действие это не однократное, уже был вызван наряд полиции на другой объект, который находится в Центрально-Городском районе. Было зафиксировано данное желание украсть из магазина мой личный товар. Вот, и повторился на объекте на Восточном, на Лесового. Это уже не первый раз. Как будет дальше, не знаю, опасаюсь. Загинув криворізький військовий. 4 грудня під час виконання службового обов'язку загинув Богдан Хлівний. Бійцю було 25 років. Він закінчив Криворізьку школу номер 9 та Криворізький коледж Національної металургійної академії України. Заочно вчився у Донецькому юридичному інституті. З 2016-го служив за контрактом у Попасній. Він був стрільцем-помічником гранатометника 14-ї окремої механізованої бригади, старшим солдатом. Аби вшанувати його пам'ять, 6 грудня у місті оголосили Днем жалоби. З героєм будуть прощатися у цей же день об 11-й годині. Поховають бійця на Алеї Слави Центрального кладовища.
Права людини та їх захист. Ці темі присвятили семінар, який провели у Криворізькому економічному інституті. Серед учасників – криворізькі правозахисники, адвокати, працівники першого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги, а також студенти юридичного факультету. Останні мали змогу поставити ті питання, що потребували додаткового роз'яснення. Наприкінці заходу переглянули фільми про захист прав людини з цьогорічного фестивалю DocuDays.ua. Всього семінару відвідали до півсотні людей. Нагадаю, протягом 2018 року у Кривому Розі неодноразово траплялись випадки порушень особистих прав людини. Так, невідомі побили 4 громадських активістів та міських депутатів. Криворіжці регулярно проводять акції на підтримку різних ініціатив. З останнього – вимога розслідування вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк, яку облили кислотою, і вона отримала чисельні опіки. Це освітня функція. Тобто студенти навчаються говорити про проблеми, які на сьогоднішній день є досить актуальними у сфері юриспруденції, у сфері права. А правозахист – це одна із найактуальніших питань, в принципі, усього світу. І друга мета – це все ж таки соціальна, яка направлена на правопросвіту населення і ознайомлення їх з їх правами та методами захисту цих прав. І на цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі на Першому міському.